Так, напевно, я думаю, що трохи почнемо потихеньку розпочинати наш сьогоднішній захід. Нагадаю, що це Інститут економічних досліджень та політичних консультацій. Мене звуть Андрій Бутін, я старший експерт Інституту економічних досліджень. Сьогодні наша традиційна щомісячна презентація результатів щомісячного опитування підприємств, яке проводить наш інститут завдяки нашим донорам Європейському Союзу та Міжнародному фонду відродження, завдяки яким таке опитування стало можливим. Ми проводимо його щомісяця. Всі вже, в принципі, хто нас відвідає регулярно, про це знає. Нагадаю, що це опитування підприємств в Україні. Я не буду там цифр називати це. Я думаю, що наші сьогоднішні доповідачі розкажуть. Єдине, що скажу, що сьогодні презентувати буде пані Оксана Кузяків, виконавча директорка інституту, та Євген Ангел, старший науковий співробітник нашого інституту. Але значить, у підготовці цього опитування, його результатів відповідно звіту брали участь також Ірина Федець, Анастасія Гулік, Влад Баськов та Дар'я Шаповалова. Ось ми всіх назвали виконавців, тому щоб всім було приємно. Відразу скажу, що це тільки презентація нашого цього останнього крайнього опитування, яке ми провели в січні місяці, і його результати будуть, значить, опубліковані на наших ресурсах, це на сайті і в телеграм-каналах. А також буде трохи пізніше опублікований звіт. Ну, це я вже традиційно нагадую. Хто відвідає ці заходи, наші постійно про це вже знає, але я маю нагадати. Ось, якщо у вас будуть питання до виступаючих, я прошу вас їх задавати в чаті. Після презентації їх озвучу, і ми надамо відповіді. Або, в принципі, після презентації можна голосом, але бажано все ж таки в чаті, щоб у нас все було чітко і, так би мовити, без ексцесів. Два слова про презентацію. Ми провели опитування буквально в другій половині січня, тобто це дуже свіжі дані. Ми їх спеціально обробляли для того, щоб презентувати як можна скоріше. А сам звіт з більш вже повними даними буде опублікований трошки згодом. Але сама презентація була доступна вже буквально завтра. Ми її розійшлемо вам на ваші електронні адреси, які ви вказували при реєстрації. А також вона буде доступна на наших ресурсах. Ще раз повторюсь. І тому, в принципі, ви зможете з нею ознайомитися і використовувати в повсякденному, так би мовити, роботі. Я, напевно, вже передам слово пані Оксані для презентації. Вам бажаю гарно провести цей час з користю і використати ці дані для своєї повсякденної роботи. Дякую, прошу, пані Оксано. Вітаю всіх. Отже, почнемо. Ну, назва нашої презентації така, скажімо так, довго ми думали, але продовжуємо, враховуючи, що ми продовжуємо говорити про витривалість української економіки, про витривалість українського бізнесу, тому ми говоримо про витримати бурю, рік третій. Ну, тому що фактично за декілька днів, ну, фактично розпочнеться, так би мовити, наступний рік війни, і під час якої наш бізнес показує оцю стійкість. Отже, перейдемо до самої презентації. Андрій вже сказав про те, що це дуже свіжі дані, про те, що це ми робимо щомісяця. Цього разу ми опитали 478 підприємств усіх розмірів, які знаходяться в 21 з 27 регіонів України, які є в нашій країні згідно до Конституції. Це головним чином підприємства промислового сектора, хоча є і трошечки інших. Отже, які головні ключові результати, ключові повідомлення, про які ми будемо сьогодні говорити, ну, на відміну від попередніх разів, у нас їх аж 3. Ось, по-перше, це, що ми зафіксували, от така картинка, намалював її штучний інтелект, зрозуміло. Ми бачимо в кінці на горизонті світло, тому що це нам всім дозволяє рухатися вперед. Але ніяких таких суттєвих змін
таких драматичних, дуже якихось таких викличених ми не зафіксували. Немає таких ми проговоримо про те, які коливання відбуваються, але суттєва ситуація в січні 25-го не помінялась порівняно з груднем 24-го. В першу чергу ми говоримо про досить високий, відносно високий рівень довгострокової невизначеності і не лише. Плани на довгострокову перспективу, коли ми говоримо 2 роки, це важливо, вони дещо погіршилися порівняно з попереднім місяцем, але вони залишаються все ж таки все ще позитивні. Показники виробництва, ряд показників порівняно в січні порівняно до грудня дещо зменшилися темпи, скажімо так, зростання, покращення цих показників, але вони залишаються позитивними, і разом з тим очікування на короткострокові очікування на 3 місяці покращилося. Тобто, в принципі, таку динаміку ми спостерігаємо час від часу. Дефіцит робочої сили та питання безпеки залишаються ключовими проблемами чи викликами для бізнесу. Це теж уже не новина, і цього разу наш рейтинг ті ж самі перешкоди очолюють. Ось. І по-третє, цього разу якраз час, коли ми запитуємо про очікувані, колись це було таке питання про очікувані заходи з економічної політики. Звичайно, наразі зараз не лише економічна політика не стільки впливає на якість ділового середовища, тому ми називаємо це такі очікувані події. Ось, і от у нас серед ключових таких очікуваних подій це традиційне, це ключове наше важливе повідомлення, це завершення війни, зниження податків або їх принаймні не збільшення, бронювання працівників, дерегуляція та деокупація територій. Це, в принципі, ключові очікування. Зараз якраз я почну з більше уваги приділю саме цьому питанню. Ми, нагадаю, ставимо його 2 рази на рік, тобто в серпні і в січні останніх 2 років. Фактично, ми ставили його і в січні 23-го. Ось, ви бачите на цьому слайді результати відповіді на це питання. Результати відповіді на це питання. Бачите, що ми дещо в січні 25-го року додали варіантів можливого того, чого би бізнес очікував, але це фактично ніяк не вплинуло на результат, тому що переважна більшість, це фактично можна виносити за дужки цього опитування закінчення війни, це 87,8% опитаних. Ви бачите, що протягом цих останніх 4 разів, починаючи з серпня 23-го року, це питання на першому місці серед списку перешкод. Ще раз нагадаю, що ми зараз говоримо тут про кількісну оцінку, і ми не знаємо, що, власне, підприємства вкладають в це закінчення війни. Можна, очевидно, подумати, можливо, це різні речі в січні 25-го і в серпні 23-го, можливо, одні й ті ж самі, але факт залишається фактом. Це ще один доказ того, що, власне, війна – це головний, доказ, мабуть, нам і не треба доводити, але тим не менш. Тобто війна – це головний фактор, що впливає на бізнес, хоча він пристосувався. Далі ми бачимо зниження податків. Це фактор зараз 46, майже 47%, і якщо ще додати сюди 21,7% ті, хто хоче, щоб податки хоча б не збільшувалися, то ми бачимо, що питання податків, питання, яке, скоріше за все, є реакцією бізнесу на збільшення податків, зокрема військового збору на працюючих, це, очевидно, така, і на ФОПів, це, очевидно, така реакція. Ось, з другого боку, ми розуміємо, що для консолідації, скажімо так, для наповнення бюджету, який нам потрібен для того, щоб вести
оборону, там необхідна консолідація ресурсів. Але з другого боку бачимо такі очікування бізнесу. На третьому місці це на третьому місці це бронювання працівників. Це трошки менше стало важливою, вага цієї проблеми зменшилась порівняно до серпня 2024 року. Тоді було 32%, зараз 24%, тобто кожен четвертий. Ну, теж багато, але очевидно, це певною мірою результат тих заходів, які були прийняті на терені мобілізації протягом осені цього року. І п'яте місце у нас спрощення законодавчих вимог до бізнесу, або іншим словом дерегуляція, але вона сама по собі не дуже, лише 17,9%, 18% це менше практично в 2 рази, ніж це було, припустимо, в серпні 2023 року. Тому тут теж два таких пояснення. Очевидно, що відбуваються заходи, в першу чергу, пов'язані з цифровізацією. Ось, ну, або все-таки це не є у те середовище, ну, і фактично за рахунок цих заходів з цифровізації і дерегуляції, ну, ця проблема не стає такою актуальною. Ну, і далі ми бачимо, що весь перелік питань, проблем, він менше 15%, за виключенням одної – деокупація, 14,7%, і ми звертаємо увагу, що частка респондентів, які вважають, що, ну, і очікували би такого заходу. Тут ми трошки в українській мові трошечки не так названо заголовок цього графіку. Це очікувані заходи, які мали би покращити ведення бізнесу, тобто з цього аспекту підприємства відповідали. Тобто, очевидно, деокупація територій, дійсно, це в найнижчий рівень, але, очевидно, це, я не думаю, що це пов'язано з тим, що респонденти її не очікують, але в контексті впливу на якість ведення бізнесу, очевидно, це зараз має набагато менший вплив, ніж на початку війни, тому що бізнес просто спланував нові ланцюжки постачання і так чисто з прагматичних цілей на якість ведення і фінансовий результат підприємства, конкретно, які давали нам відповіді, це може і не впливає. Ось, більше про регуляторний клімат, про ці заходи ми поговоримо на початку березня. Буде в нас така спеціальна подія, таку я анонсую, і всіх запрошую. І там же ми тоді більше поговоримо і про розрізи, тому що зрозуміло, що різні види і типу бізнесу мають різні дещо пріоритети і очікування. Ну, за виключенням, звичайно, закінчення війни, тому що це питання номер один, як би ми не дивилися, за якими б ми критеріями не оцінювали бізнес. Далі переходимо до наших стандартних питань. Питань переходимо. Значить, перша частина – це показники, які характеризують загальні тренди. Ми тут говоримо про індекс відновлення ділової активності. Це ми говоримо тут про завантаження виробничих потужностей порівняно з довоєнним періодом, та говоримо про агрегований показник перспектив промисловості. Отже, почнемо з ІВДА, індексу відновлення ділової активності. Нагадаю, що це оцінка, різниця між тими респондентами, які оцінили стан, фінансово-економічну ситуацію або ситуацію на підприємстві як добру чи як погану. Цього року, в цей момент порівняно до такого ж самого періоду минулого року. І цінність цього показника якраз в тому, що він не має такого сезонного впливу, як інші наші показники. Ось ми бачимо, що починаючи в жовтні місяці, в нас була така як поворотна точка, і далі ось ми 4 місяці спостерігаємо зменшення темпів зростання, відновлення, тому що індекс позитивний, це означає, що частка тих, хто каже, що в них краще цього разу, ніж було колись, більше, ніж таких ж самих було минулого року. Але темпи зростання, темпи відновлення знову-таки падають. І якщо минулого разу ми от бачили таку незмінність і казали, що у нас така тенденція, що для малих, середніх і мікропідприємств відбувалася
тренд на зменшення темпів, тоді як у великих навпаки все зростало, то цього разу ми бачимо, що от всі 4 групи підприємств за розмірами показують такий тренд на зменшення темпів відновлення. Ось найкраще вони, якщо так порівнювати в абсолютних значеннях цього індексу, звичайно, для великих підприємств. Ну а мікробізнес, починаючи з січня 2024 року, ну фактично показує, що в них темпи відновлення, так би мовити, від'ємні, тобто вони відчувають, що в них ситуація погіршується, да? Тобто є гірше з року в рік. Ну, це знову ж таки. Це індекс, але просто він говорить про те, що мікробізнес, ну, не так вже там все і погано, але тим не менше, що мікробізнес в цих умовах ну, відчуває найбільший такий тиск обставин різного роду, і, очевидно, якщо ну, розглядаємо мікробізнес як такий захід, який допомагає, принаймні, до війни нам завжди допомагав не мати велику кількість безробітних, тому що люди були самозайняті і підприємства невеликі. Це означає, що це потребує особливих, все ще потребує особливих умов і уваги державної політики на мікробізнес. Про це цей графік. Про відновлення, про виробничі потужності. Ми питаємо про завантаження виробничих потужностей сьогодні, ось порівняно з довоєнним періодом, тобто от порівняно з тим, що було до 22 до 24 лютого 2022 року. І ось ми бачимо цього місяця така дуже цікава динаміка, я би її скоріше оцінювала як позитивно, тому що в нас суттєво зросла більше, ніж на 10%. 10, ну, ми міряємо в відсотках, тому кажемо відсотків, відсоткові пункти. Ось все-таки відсотків, з 42% до 54%, на 12 навіть, зросла частка тих, хто каже, що вони працюють майже на повну потужність. Позитивного є в цьому факті те, що це відбулося головним чином за рахунок зменшення тих, майже повна потужність – це більше 75%, але не 100%. І це позитивно, тому що це відбулося за рахунок майже такого самого скорочення частки тих, хто працює на потужності 50-74%. Тобто це дуже такий позитивний факт. Ну, динаміка таких цих хвостів, тих, хто не працює або працює там до 25% майже не змінилась. Це 3, відповідно, 4%. І частка тих, хто працює на full capacity, по повну потужність використання була 11, стало 9. Ну, в принципі, це така 2%, 2 відсоткових пункти, це зміна, це насправді не дуже суттєва з точки зору статистики зміна, хоча подивимося, який буде, ну, як ця тенденція буде продовжуватися. Але ми бачимо, що тут ось, починаючи з липня 24, ну, то, в принципі, з липня 24-го року, ось у нас така зміни туди-сюди відбуваються вверх-вниз, не суттєво на 1-2%. Так, тобто це позитив. Агрегований показник перспектив промисловості. Нагадаю, що цей показник, він в нас більше про поточну ситуацію і короткострокові, там 3-4-місячні зміни. І ми бачимо, що фактично він, починаючи з березня 2024 року, він такий тренд, де несхідний, тобто він трошки зменшується, але ну, практично, насправді, залишаючись без суттєвих змін, от листопада, фактично з листопада, грудень, січень, ми тут не фіксуємо таких суттєвих змін, хоча отут ці індексні пункти, вони в нас, тут навіть було 0,8 було 0,7 в грудні і стало 0,8 в січні. Ну, тобто, фактично, він навіть трохи зріс на 1 пункт. Подивимося, як це буде далі тривати. Головним фактором, який він складається з 3 вимірів, це очікувані зміни виробництва, запаси готової продукції та обсяг нових замовлень. І фактично запаси і обсяг нових замовлень практично не змінився, запаси навіть трохи
зменшилися, ну, але вони все знаходяться близько нуля, ці показники. Ось основним внесок був зроблений очікуваннями щодо виробництва, вони покращились, ну і, очевидно, це і зробило такий внесок в цей показник, що він збільшився на 1 відсотковий пункт. А щодо невизначеності, тому що це важливий фактор, важлива історія в нашому економічній ситуації бізнес-клімату. Ми міряємо 3 види невизначеності. Довгостроково дворічна, середньостроково це на півроку, і невизначеність в перспективі 3 місяців ми називаємо короткостроково. Вони фактично не змінились. Ми зараз по кожній з них пройдемося. Почнемо з середньострокової. Це частка підприємців, які не змогли дати прогноз щодо загальноекономічного середовища, щодо змін, це оранжева лінія, і синя лінія – це частка тих, хто не зміг дати відповідь на питання щодо фінансово-економічної ситуації на підприємстві, як вона зміниться. Ну, ми бачимо, що по фінансово-економічній ситуації це в нас 17 і 19,7%, ну, фактично порівняно до того місяця не змінилось. По невизначеність, по загальноекономічній ситуації навіть дещо зменшилось, було 24,5, стало 21,1. От, ну, але в принципі це вона залишається, ну, плюс-мінус на тому ж самому рівні. Хоча, можливо, ця якраз тенденція дуже цікава спостерігати. Можливо, це буде тенденція до зменшення невизначеності щодо загальноекономічної ситуації в країні. Це, в принципі, цікаво. Що стосується короткострокових невизначеностей, да, тобто тут у нас така відбулась незначні зменшення по виробництву і основним показникам, навіть по кілька продаж, інші показники, які характеризують виробництво, немає їх тут на графіку, але так само, навіть по кількості працівників. Єдине, дві інші, так би мовити, напрямок руху у нас на нових замовленнях, але це теж незначно на 1%, тобто це в принципі знаходиться в статистично незначуще, хоча, можливо, це тенденція. І те ж саме по експорту. Трошечки зросла, але фактично з точки зору чистої науки, скажемо, що це нема суттєвих змін. Невизначеність довгострокової перспективи просто фактично не змінилась. Вона залишається, хоча от ми бачимо, що порівняно до листопада це вже плюс 2%. Зростання, тобто частка респондентів, які не змогли дати відповідь на питання, що буде з їхнім бізнесом, підприємством через 2 роки, зараз становить 37%, а, наприклад, в листопаді було 35%, а в грудні 36,2%. Тобто, чи це в нас буде така тенденція до зростання, поки що мені важко сказати, але, ну, скоріше за все, це все ж таки відбувається такі без змін показник. Бо далі, значить, наступний момент – це, власне, а що ж відбувається з тими, хто у нас очікує і дав нам відповідь на це питання, на обидва питання. Зараз ми почнемо. Так, по довгострокових очікуваннях, як я вже сказала, це там, де в нас 36%, де в нас не знають, 37, вірніше, що буде, а от ті, хто знають, у нас ми бачимо, що частка оптимістів перевищує частку песимістів, але, власне, динаміка самого індексу теж сама, так само від вересня, це там поворотна точка, вона йде вниз. Ось, і у нас індекс в грудні дорівнював 0,12, зараз він дорівнює 0,10, тобто певне зменшення з його, але він залишається позитивним. За рахунок чого це відбулося? Ну, невеликі зміни відбулися в частці тих, хто планують розширити діяльність, було 15, перепрошую, це не видно навіть мені, скільки було, 15 з копійками. Колег попрошу наступного разу все-таки робити графіки більш зрозумілими для читачів. І зараз стало 14,4. І, відповідно, по тим, хто
очікує, що звузити діяльність, там було 3,7, стало 4,1. Тобто незначні зміни, але їхня композиція впливає, тому що головним чином погіршилися очікування, скажу вам, великих підприємств. Тому це, в принципі, вплинуло на значення цього індексу. Але більшість респондентів нічого не очікує, тобто ніяких змін, 81,5, вважає, що все не зміниться. Це для нашої ситуації непогано. Фінансово-економічна ситуація і загальноекономічне середовище на наступні 6 місяців, це там, де у нас близько 20% і 24% відповідно не могли визначитися. Ті, хто визначився по фінансово-економічній ситуації на підприємстві, в нас просто без змін оптимізм. Він менший, мабуть, один за останні, я би так сказала, з лютого 23-го року це фактично одні з найнижчих показників, але вони стабільні протягом останніх 3 місяців, це 0,21 значення цього індексу. Ну і оцінки поточної ситуації трошки в січні погіршились, ну але все одно залишаються позитивними. І по загальноекономічному середовищу в країні ми бачимо, що приблизно такі ж самі оцінки, так само вони майже не змінилися, хоча поточна ситуація ось в січні трошки, ну так, аж на 8 пунктів гірше оцінюється, ніж була в грудні. У нас вже таке бувало. Але оптимістично бізнес продовжує дивитися в майбутнє. Результати січень до грудня і короткострокові очікування. Зразу до них перейдемо. Ну, тут ми якраз бачимо те, що непогано, тому що темпи зміни виробництва в січні, індекс зміни виробництва минулих в січні порівняно з груднем і грудні порівняно з листопадом, в січні став меншим, ми бачимо, темпи зменшились. Але вони залишаються, індекс залишається позитивним, це означає, що частка тих, хто сказав, що в них виробництво зростало порівняно до попереднього місяця, все ж таки перевищує тих, хто казав, що така частка падає. Ви тут бачите ці цифри, це фактично чверть у грудні і 21,3% у січні. Але ми маємо натомість позитивні очікування, і вони навіть стали в січні краще, ніж вони були в грудні. Головним чином це за рахунок того, що частка оптимістів зросла з 29,6% до 32,8%. По експорту ми бачимо ті ж самі тенденції, тільки більш яскравіше виражені. Тобто в нас зміни в січні, в нас показник минулих змін, тобто січень до грудня і грудень гірше, ну, фактично на 10% пунктів порівняно з груднем до листопада. Але досить позитивні очікування, і, в принципі, в тренді ми бачимо, що вони навіть зростають. Було 0,33, стало 0,37, а тут ще було менше. Тому, в принципі, залишається оптимістично. Те ж саме ми бачимо в продажах, абсолютно такі ж дві тенденції, позитивні, трошки менше темпи, зміни продажів або нових замовлень, ну тут воно так найбільш яскраво, але досить позитивні, доволі позитивні очікування. Власне, по нових замовленнях, ну теж тут у нас така певна теж стагнація. Ви пам'ятаєте, що у нас були в вересні, в жовтні такі високі темпи, скажімо так, великий портфель замовлень, і у нас майже було 8 місяців. Наразі середній термін нових замовлень склав 6,3 місяці, було 6,2 в грудні, тобто фактично без змін. Ну, головний, так би мовити, внесок в це дають частка підприємств, які не мають замовлень, тобто це фактично наразі 21%, це, мабуть, найбільша частка з квітня 2024 року. Ті, що немає, ну, менше місяця, це фактично робота з колес. Ну, і частка тих, хто має замовлення більше, ніж більше ніж на рік, вона залишається стабільною. Це був якийсь, очевидно, пік отримання довгих замовлень, але ось ми бачимо, що викликає занепокоєння оце зростання цієї частки тих, хто не має замовлень, хто працює з коліс, тому що у нас здебільшого вибірка в нас стандартна. По цінах, індекс обидва цін
Ну, вони завжди в позитиві, тобто завжди у нас частка тих, хто каже, що ціни зростають більше, ніж частка тих, хто каже, що вони падають. Тому тут дивимося лише на динаміку, і вона нам говорить про те, що якщо в нас останні 2 місяці бізнес очікував, що ціни будуть, темпи зростання цін зменшаться, то наразі ми бачимо протилежні очікування, тобто бізнес очікує зростання темпів зростання цін. Це ми говоримо про ціну на сировину та матеріали, і, відповідно, така ж сама історія, навіть тут більш така різкі збільшення, це по цінах на готову продукцію. Це вже те, що бізнес, власне, планує робити. Зайнятість і ринок праці, як я вже сказала, в нас залишається проблема з браком кадрів ключовою. Про це пізніше розкаже Євген. По динаміці, по зайнятості, по очікуваннях на 3 місяці ми бачимо, що попри все, що ми говоримо, бізнес, як десь в серпні місяці він почав мати такі позитивні очікування, що йому потрібні нові працівники, і ми бачимо, що ця тенденція після такого певних коливань, вона загалом продовжується, і от зараз індекс очікуваних змін, це те, що бізнес очікує збільшити кількість працюючих, він став 0,11 або 0,6. Головним чином це, знову ж таки, відбувається за рахунок того, от ви бачите, що у нас збільшилась частка тих, хто для цього показника це досить суттєве збільшення з 11,8% до 16, майже 15,7%. Тих, хто планує, що вони будуть збільшувати в наступному місяці людей. Частка тих, хто підприємці, які планують зменшувати працівників, не змінилась, і ось ми бачимо результат. І навіть сам факт того, що відбувається, ми теж бачимо, що тут є позитивний тренд. Хоча ще тут вони знаходяться в мінусах, що означає, що оптимістів трошки менше, ніж песимістів, але тим не менше. І відповідно, якщо відняти від 100 це все, то ми бачимо, що десь близько 80% плюс-мінус підприємств стабільно не збираються зменшувати кількість працюючих. В нашому випадку це позитивно. Вимушені відпустки наразі не є. Ми бачимо, що вони тут коливаються біля нуля. Не є цей захід популярним зараз для бізнесу, для використання. Щодо проблем з пошуком працівників, вони залишаються проблемами. Суттєвих змін ми не фіксуємо. Після ось 2 місяці поспіль індекс для пошуку, тобто труднощі при пошуку кваліфікованих працівників було 0,51, стало 0,50, тобто без змін, і взагалі без змін індекс для пошуку некваліфікованих працівників 0,29, тобто фактично 0,3. Але загалом обидва індекси свідчать про те, що, в принципі, проблеми на ринку праці існують, суттєві як для кваліфікованих, так і некваліфікованих працівників. І, очевидно, підприємства, мабуть, скажімо так, більш уважно ставляться до тих працівників, які вони мають, тому що знайти кого треба важко, але плани були і знайти. Це ще раз один такий, перед тим, як передати Євгену слово, це динаміка цієї нашої браку робочої сили на фоні проблем, на фоні того, що треба збільшувати, є проблеми з пошуком. Це якраз розмір цих проблем ще раз показує динаміка показника брак робочої сили в списку перешкод ведення бізнесу. І ось ми бачимо, ще раз вам нагадую, за оці фактично з серпня 2022 року у нас іде така тенденція, така красива лінія на збільшення. І загалом як ми зафіксували в серпні 2024 року, це 63%, і далі фактично тут є певна така відносно невелика динаміка в жовтні була, ось найменше, але воно трендом не стало, і останні 3 місяці ми просто бачимо такі коливання. Але фактично ми можемо говорити про те, що 2/3 опитаних вважають, що це проблема. На цьому я завершу свою частину презентації, передаю слово Євгену, і Євген показує свою Доброго частину. дня. Зараз потрібна секундочка, щоб увімкнути.
Мабуть, Є, бачите є. презентацію, так і є, добре. Зараз знаходжу мій слайд. А, Так, традиційно в рамках нашого дослідження ми аналізуємо перешкоди. І у нас є два різні переліки перешкод. Перший перелік перешкод це традиційний щомісячний перелік перешкод. Це перешкоди для ведення бізнесу у воєнний час. А окрім цього, ми маємо також так звані квартальні перешкоди. Це перешкоди, які ми продовжуємо аналізувати вже впродовж 2 десятків років в рамках нашого довгострокового дослідження ділової думки. Власне, на цих квартальних перешкодах досить таки цікаво проводити порівняння наприклад, з попередніми кризовими явищами в історії України і з попередніми періодами часу. Зокрема, ми можемо побачити, що на першому місці у нас залишається така перешкода, як війна, несприятлива безпекова ситуація. Тобто, це, на жаль, беззаперечний лідер нашого рейтингу перешкод. 87% респондентів вказують на цю перешкоду. І фактично цей показник він впродовж останніх кварталів майже не змінюється. Також на другому місці у нас залишається така перешкода, як брак кваліфікованих працівників, як ми вже бачили, і по інших запитаннях, які представляла пані Оксана, що проблема браку кваліфікованих кадрів вона залишається таким серйозним викликом. Можна навіть сказати, що вона ще більше актуалізовується. І фактично у нас кожне друге підприємство в рамках цього запитання вказує про те, що брак кваліфікованих кадрів є перешкодою для зростання виробництва. На третьому місці рейтингу перешкод у нас низький попит. Майже 40% респондентів вказали про цю перешкоду. В принципі, цей показник він впродовж опитування під час війни він певним чином коливається. Ми це бачимо навіть на результатах кварталів 2024 року. Так що, наприклад, в другому кварталі було 43%, в третьому 34%, і зараз у нас вже теж знову наблизилось до 40%. Тобто це фактично стабільно одна з 3 головних перешкод для зростання виробництва. Якщо подивитись на інші перешкоди, то потрібно звернути увагу, наприклад, на таке питання, як надмірне оподаткування. Ми бачимо, що у нас, наприклад, за результатами другого кварталу про надмірне оподаткування вказувало 10% респондентів, в третьому 24%, в четвертому, в принципі, схожий результат 22%. З чим це пов'язано? Можливо, це пов'язано з тим, що відбулося певне підвищення податків. Це, в принципі, така цікава тема для подальшого аналізу. І також цікаво подивитись на результати, які пов'язані з таким показником, як несприятливий регуляторний клімат. Він займає у нас, ця перешкода займає у нас 5-ту позицію у цьому рейтингу. І ми бачимо, що порівняно з третім кварталом у нас відбулося певне незначне зростання, збільшення частоти повідомлень про високий регуляторний тиск, і це в цілому збільшило наш агрегований показник несприятливого регуляторного клімату. І справді ми більш детально ці питання будемо розглядати на початку березня, коли будемо проводити спеціальну подію, присвячену регуляторному клімату. Якщо повернутися до наших традиційних щомісячних перешкод, то тут ми теж бачимо, що у нас, на жаль, певні перешкоди міцно закріпилися вгорі рейтингу. Зокрема, у нас на першому місці продовжує залишатись брак робочої сили. Про цю проблему вказали 65% опитаних. Вже впродовж багатьох місяців ця перешкода або на першому місці, або близько до першого місця. Також, на жаль, у нас високо в рейтингу перешкод небезпечно працювати. Безпекові виклики, вони залишаються, на жаль, дуже актуальними. Всі ми, наприклад, пам'ятаємо, що відбулося сьогодні, наскільки неспокійна була ніч, наскільки був неспокійний ранок, і як це все може
наприклад, впливати навіть на сприйняття бізнесом своєї безпеки роботи. Відбулися, однак, певні цікаві зміни. Зокрема, у нас менш актуальною стала така перешкода, як перебої з електропостачанням. В грудні про цю перешкоду вказував 51% опитаних, однак, як ми помітили, відключень фактично не було впродовж тривалого часу. Відповідно, ця перешкода почала бізнес менше хвилювати, і вже за результатами січня про неї вказали 19% опитаних, лише 19%. І, в принципі, як ми помітили за попередніми хвилями дослідження, коли бізнес менше хвилюється про електропостачання, він починає більше згадувати про інші поточні проблеми. І тут ми бачимо, що відбулося в результаті зростання, досить таки помітне, двох перешкод. Це, по-перше, зростання цін на сировину, матеріали і товари з 42% в грудні до 52% у січні. І також зростання такої перешкоди, як зменшення попиту на продукцію з 29% до 39%. Також традиційно нагадую, що фактично такі перешкоди, як корупція та тиск з боку правоохоронних органів, вони традиційно залишаються менш суттєвими порівняно з головними поточними проблемами, і про ці перешкоди вказує лише декілька відсотків опитаних. На цьому слайді ми, власне, можемо побачити, як відбувалися зміни перешкоди небезпечно працювати за всі хвилі опитування. І ми можемо побачити, що, в принципі, показник січня 52%, він відповідає, в принципі, таким середнім оцінкам минулого року. Тобто у нас показники, на жаль, в 2024 році показники цієї перешкоди, вони вийшли на дещо інший рівень. Тобто, якщо у нас, наприклад, у 2022 році про цю перешкоду вказували 20-30% опитаних, у 2023 році ця перешкода наближалась до 40%, то вже в 2024 році переважно більше 50% опитаних хвилювалися про безпеку своєї роботи. І також продовжують залишатися певні закономірності, які пов'язані з прийняттям цієї перешкоди, небезпечно працювати. Це закономірності, які, зокрема, пов'язані з розміром бізнесу. Ми можемо побачити, що зі зростанням розміру підприємства у нас зростають побоювання представників цього підприємства щодо безпеки роботи. Це, в принципі, очікувано, оскільки бізнес більшого розміру, це і середній бізнес, і великий бізнес, це можуть бути досить великі інфраструктурні об'єкти, які можуть стати об'єктом атак держави-агресора. Відповідно, цим можна пояснити і цю закономірність. Також ми можемо побачити, що впродовж останніх місяців сформувалась також певна регіональна закономірність. У нас на заході країни бізнес вже практично не хвилюється своєю безпекою роботи. Однак, наприклад, в регіонах, які близько до лінії фронту, це, наприклад, Харківська, Запорізька область, тобто фактично лінія фронту і проходить по території цих регіонів, а також в центральній Україні небезпечно працювати має набагато вищі показники, на жаль. Тобто в нас в низці регіонів більше 80 опитаних вважають небезпечні умови роботи перешкодою для ведення бізнесу. Щодо інших перешкод, то тут вже потрібно розглянути на згадане мною зростання цін. То дійсно в січні відбулося зростання, вказали 52% про цю перешкоду, але в принципі подібна ситуація була і весною, наприклад, в березні показник становив 53%, в квітні 51%. І це, в принципі, відповідає цій закономірності, що коли бізнес більше хвилюється, наприклад, про електропостачання, то він менш часто згадує про такі перешкоди, як зростання цін, наприклад, або про попит. І тут, власне, ми, на мою думку, бачимо знову ж повернення такої тенденції. У нас зменшилася актуальність електропостачання, зросла актуальність зростання цін. Так,
Також традиційно в рамках нашого дослідження ми продовжуємо моніторити, яким чином наш бізнес оцінює економічну політику уряду. І у нас за результатами січня оцінки переважно залишаються нейтральними, як і під час всіх інших попередніх хвиль опитування. 63% опитаних саме вибрали нейтральну оцінку. Водночас лише 4% опитаних вказали позитивні оцінки. В принципі, вже від серпня цей показник практично не змінюється, це 4-5%. Також, на жаль, на високому рівні у нас частка респондентів, які негативно оцінюють економічну політику уряду. Тобто це майже кожен четвертий респондент, 23% опитаних. На певному рівні існує невизначеність бізнесу щодо економічної політики уряду. Зокрема, кожен 10-й респондент не може надати такої оцінки. Ну і наприкінці, як зазвичай, ми більш детально розглядаємо питання відключення електропостачання. Як я вже згадував, все-таки досвід з електропостачання був більш позитивним впродовж останніх місяців. В результаті в нас у січні відбулося зменшення актуальності цієї перешкоди, і ми можемо добре побачити, чому це відбулося, зокрема через те, скільки ж робочого часу бізнес втрачав через перебої з електроенергією. Фактично, якщо подивитись на результати грудня, тут я одразу хочу нагадати, що ми традиційно під час кожної хвилі опитування ми аналізуємо дані про втрати робочого часу за попередній місяць, який повністю закінчився. Тобто в січні ми запитували підприємства про перебої з електроенергії в грудні. От, власне, за результатами грудня ми добре бачимо, що у більшості бізнесу фактично не було якихось значних проблем з електропостачанням, хоча, як ми бачимо по повідомленнях, час від часу все-таки відбуваються, зокрема в окремих регіонах, певні обмеження електропостачання саме для бізнесу, для промисловості. В грудні лише 28% бізнесів були змушені на певний час призупиняти роботу, хоча в листопаді цей показник був 68%. Але позитивно те, що більшість цих підприємств, які таки призупиняли свою роботу, вони призупиняли її лише на короткі періоди часу, і в результаті їхні втрати робочого часу були незначними. Наприклад, у нас 24% підприємств, вони призупиняли роботу від 1 до 10% робочого часу. Або, наприклад, 3% підприємств втратили від 11 до 25% робочого часу. При цьому позитивно те, що лише 1% підприємств, які втрачали більше половини робочого часу. Власне, питання, чому саме у цих підприємств відбувалися такі значні втрати, потребує додаткового дослідження, додаткового аналізу. Ми також, от якщо подивимося на тенденцію середніх часових втрат впродовж 2024 року, то тут ми можемо побачити, що справді ситуація покращилася. І в грудні середні втрати робочого часу становили лише 4%, тобто це досить таки низький показник. Наприклад, в червні, коли у нас був такий найбільш кризовий період з відключеннями і такий великий удар для бізнесу, ці втрати становили 14%, а потім впродовж літа вони далі були більше 10%. Якщо подивитись на дані за регіонами, то тут ми можемо побачити, що в принципі в частині регіонів взагалі не було втрат робочого часу. В деяких регіонах ці втрати робочого часу були в межах 1-2%, але, наприклад, у нас є Сумська область, яка знаходиться якраз безпосередньо біля кордону з Росією. В Сумській області втрати робочого часу серед бізнесу найвищі, вони становили в грудні 9%. Якщо подивитися на бізнес різного типу, наприклад, за розміром, то тут ми бачимо, що в принципі ситуація дещо вирівнялася, зважаючи на те, що втрати робочого часу в загальному є незначними. Тобто, якщо дивитись на попередні місяці 2024 року, то у нас переважно в мікро і малого бізнесу
втрати робочого часу були набагато вищими, і це відповідно могло проєктуватися і на інші оцінки своєї роботи саме для мікро і малого бізнесу. Ми знаємо, що все-таки середній, великий бізнес, він якось більш оптимістично налаштований щодо різних аспектів своєї роботи. Тут ми можемо побачити, що в грудні, наприклад, мікробізнес в середньому втратив 3%, середній бізнес 3%, а великий бізнес 2% робочого часу. Однак, наприклад, у нас є малі підприємства, які втратили 7% робочого часу, і тут вже може бути результат певної секторальної специфіки, секторальної структури саме малого бізнесу. Якщо подивитись, власне, на втрати робочого часу за галузями, то тут ми бачимо, що найвищі втрати продовжують залишатися в представників металургії. В грудні вони втратили 8% робочого часу. В легкій промисловості було втрачено 7% робочого часу, також 7% робочого часу в машинобудуванні. Водночас найнижчі втрати за результатами грудня це в виробництві будматеріалів, деревообробці по 2% часових втрат. Дякую за увагу і будемо раді відповісти на ваші запитання. Дякую, Євгене, дякую, Оксано. Я приєднуюсь до побажань. Якщо є питання, ми будемо дуже намагатися на них надати відповідь. Тому, будь ласка, пишіть в чаті. Я зачитаю навіть для тих, хто не дивиться, а тільки слухає, наприклад, з мобільного телефону. Я ці питання озвучу. Це бо в мене виникла цікавість до такого цікавого показника щодо очікувань бізнесу, в контексті спрощення законодавчих вимог до бізнесу, дерегуляції, так звано, це слайд номер 4. І там якраз дуже так яскраво спостерігається зменшення оцього, так би мовити, бажання бізнесу, побажання, так би мовити, або очікування. Хоча насправді, в принципі, сказати про те, що у нас за ці 3 роки там щось сильно дерегуляція якась відбулася, або навпаки там щось погіршилося, напевно, не можна в прямому такому. Єдине, що було, це, наприклад, на початку війни скасували перевірки, це, в принципі, певною мірою на бізнесі так позитивно мало б відобразитись. От, Оксана, можливо, у вас є якесь пояснення падінню такому цього показника, спрощення законодавчих вимог до бізнесу, до дерегуляція? Чим це пов'язано? Таке, в принципі, достатньо майже в 2 рази там падіння за рік, оскільки я так бачу. Трохи менше, ніж 2 рази. Можна сказати, так, в 2 рази. 18 плюс 18 буде 36, а там 40 було. В принципі, тут треба таке, ми вже на таке питання відповідали вчора, коли робили таку презентацію для іншої аудиторії. В принципі, Я вчора не слухав, я не підслуховував. Ми тоді всім спробую висловити свою точку зору, тому що, як я казала, ми, в принципі, на початку березня плануємо таку, спеціальну подію, поговорити про дерегуляцію, тоді, можливо, більше і підготуватися, власне, подивитися з одного боку, про що говорить наш бізнес, і з другого боку, а що, власне, відбулося. Тому що тут ми дійсно, якщо ми б цей показник подивилися, ми це питання ставили з кінця 22-го 22-го року, тому що ми зазвичай таке питання в квартальних опитуваннях ставили в січні. У нас воно є за січень 22-го, але воно абсолютно вже нерелевантно. Ми навіть його нікому і не показували відповіді. А далі вже був цей новий перелік. Але, звичайно, дерегуляція залишалась, і на початку війни, дійсно, там взагалі це не було взагалі ніякої проблеми, там інші були очікування, не стільки пов'язане з регуляторним середовищем, скільки там цими фізичними забезпечення, там логістики і таке інше. А далі тут просто треба дивитися, це якраз відбувалися певні зміни у 23-му порівняно до 22-го, там якраз мораторій на ті ж самі перевірки було
частково скасована. Ось там були проблеми, чи можливо там, хоча в прямій постановці ми ніколи цього не відловлювали з тими ж самими податковими блокуванням податкових накладних. От ми весь час питаємо, чи є це для вас там перешкода. У наших респондентів це немає перешкоди. Але по часу от, зростання, бо якраз серпень 23-го, це що ми тут бачимо, це було зростання порівняно з 22-м. Що сталося зараз? Чому, умовно кажучи, вже в серпні щось сталося, бо ми бачимо в серпні лише 19,7, це вже так фактично порівняно до січня суттєве, фактично в половину, трошки менше, на там 10 цих відсотків з 30. Ми в відсотках, ще раз нагадую, міряємо респондентів, тому це наша одиниця виміру, зменшилась. Я думаю, що все-таки, можливо, це певною мірою, такий, знаєте, кумулятивний ефект тих заходів, от я так думаю, які відбувалися пов'язані з цифровізацією, в першу чергу. І, можливо, це, в принципі, результат. Тут, до речі, це теж можна про це поговорити. Можливо, це коли ми говоримо про регуляторне середовище в Україні, це ж не лише самі закони і регуляторні акти, а це і їхнє застосування. І ось, можливо, власне, от у нас щось відбувалося з застосуванням. Це теж питання таке. Така відповідь, поки що повної відповіді у мене немає. Можливо, Євген може доповнити чимось. Дякую. Я, в принципі, погоджуюсь, і в принципі мені здається, що тут може бути ефект схожий на наше запитання про перешкоди. Можливо, перемкнулася увага з дерегуляції, наприклад, на податки або на питання, які пов'язані з енергетикою, бо ми якраз в третьому кварталі додали ці два нових пункти. Відповідно, одразу що відбулося скорочення актуальності спрощення законодавчих вимог до бізнесу. Тобто бізнес побачив якісь нові опції, які для нього, мабуть, більш важливі. І якраз наприкінці літа, восени питання податків стало більш актуально, більше хвилювало представників бізнесу. Відповідно, це могло і вплинути на те, що про дерегуляцію дещо забули. Дякую. До речі, Дуже це цікаво. якраз, я хочу сказати, чисто методично, так, ми, в принципі, додали питання фіксування податків на поточному рівні, і, знову ж таки, це говорить, мабуть, ще раз, але все одно треба подивитися, що, власне, відбувалося, але це говорить про те, що коли ми говоримо про регуляторний клімат в Україні, отак от загалом, то дуже часто ті, з ким ми говоримо, тобто наш бізнес і ми самі, ми дуже часто маємо на увазі, в першу чергу, податкове регулювання і податки. Так, напевно, так. Це взагалі-то дійсно цікава тема. Я от нагадаю про те, що Оксана наповнила про наші плани провести захід якраз по очікуванням бізнесу, в тому числі там на початку березня. Да, тому я всіх теж запрошую. І в мене ще є таке більш загальне питання. Воно не безпосередньо, напевно, не стосується цієї презентації. Можливо, воно таке більш, знаєте, очікування, можливо, якогось миру, перемир'я або там припинення вогню. Як от ви вважаєте, до Євгена, до Оксани, чи це якось відобразилось взагалі на настроях? От що ви вбачаєте, які настрої от за результатами цих опитувань, там цього, там попереднього, чи якось це відображається, чи в принципі ви цього не помічаєте? Нема такого якогось впливу, що якби ми могли сказати, що дійсно є якийсь такий вплив від очікувань, я би сказав, саме очікувань, тому що воно так повітря все вітає, але ми ж якраз про це і говоримо, про те, що щось вітає в повітрі, і ці очікування бізнесу, це в певну міру там дійсно пов'язані з конкретними цифрами, де ми говоримо там про залишки там на складах, про замовлення і так далі. Це досить так конкретно, це не те, що в повітрі. Але інша частина питання, яка стосується якихось таких більш, скажімо, уявних речей. От, можливо, є якась відповідь на це питання? Ваші очікування або ваше враження? Так, я тут якраз Євген клацає слайдами. Якщо б ми, той слайд, який ми перед тим бачили, війна впливає, тобто на наших усіх рейтингах перешкод, рейтингах очікуваних змін, будь-в яких у нас на першому плані, тут у нас іде закінчення війни, і там, якщо ми подивимося наші обидва рейтинги перешкод ведення, то це питання пов'язані з
ну, власне, небезпекою, пов'язаною з війною. Тобто це вплив. А от там, Женя, там, де ти слайди, де ставалося невизначеності, от якраз ну, найбільшою мірою от на такі події, пов'язані з такими, скажімо так, з політичними заявами, з тим, що ось ми там говоримо в певних в просторі в публічному, там, наприклад, були питання пов'язані там з, не знаю, там, з контрнаступом, з його неуспішністю, потім знову якісь нові очікування. Це, в принципі, можна побачити частково на невизначеності, причому от якраз, очевидно, на середньостроковій. Тому що на короткострокову невизначеність такі події не впливають, це чисто така, ну, ми вже бачимо, що принаймні зв'язку ми не бачимо. Довгострокова невизначеність у нас чогось так завмерла, фактично зменшилась на початку цього року, і от вона, бачите, у нас була така велика, на неї теж нічого не впливало, і потім ось фактично між лютим 24-го і травнем, ну, фактично 24-го, от у нас за весну відбувається таке поступове зменшення цієї невизначеності. Далі вона, ну, такі незначні коливання, тобто тут теж не впливає. Але, можливо, якщо ми подивилися на певні події, які... Тобто зараз не вплинуло те, що ми зараз чуємо, ми, очевидно, зможемо побачити, мабуть, в наступному, якщо мова йде про останні події там, політики і зміни в нашому, так би мовити, ключовому партнерів в Сполучених Штатах, ми це все побачимо, як ці всі розмови вплинули на бізнес, от я думаю, наступного разу, не зараз. Ось. Ну, а от середньострокові показники, середньострокова невизначеність, ну, вона теж частково от на ці всі коливання, думаю, впливають. Але безпосередньо, ну, це можна, ми про це не питаємо, тобто так не дуже й видно. Тому що, як я починала, я сказала, що ми не знаємо, я не знаю, що лежить в тих відсотках, які очікують завершення війни. Я не знаю, що означає для наших респондентів завершення війни зараз і що означало, припустимо, 2 роки назад. Чи це одне і те ж саме вони вкладають в цей сенси ті ж самі чи ні, ми не знаємо. Ось така в мене відповідь. Євген? Дякую. Уже в Євгена ще є що сказати. Євгена, не чутно тебе. Включений мікрофон. Так, з точки зору слайдів, які я презентував, в принципі, саме по перешкодах я поки що не бачу от якогось можливо зростання оптимізму. Тобто, у нас бізнес традиційно впродовж останнього року говорить про питання безпеки, тобто це більше 50% респондентів. Це досить таки високий показник, як ми бачимо, взагалі, якщо дивитись в перспективі 3 років нашого опитування. Водночас добре видно, що бізнес, саме коли оцінює перешкоди, він дуже добре помічає якісь такі поточні зміни, і це якраз гарно відображається на такій перешкоді, як перебої з електропостачанням. Тобто, якщо перебої от справді припинилися, з певним таким лагом через місяць, 2, ця перешкода різко стає набагато менш актуальною. Те, що стосується війни, безпекових викликів, таких змін поки що немає. То, знову ж таки, те, що було сьогодні вночі, поки що не дає багато оптимізму. Дякую за відповідь. Дякую за цю відповідь. І, до речі, Оксана якраз теж одночасно проанонсувала, що давайте зустрінемось за місяць, і, можливо, ми щось нове побачимо за результатами вже лютого. І побачимо, як реагує бізнес на ті події, які відбуваються прямо зараз, але ми побачимо це через місяць. Це як на зірки, коли ви на них дивитесь, ви їх бачите десь у минулому, і також ми за місяць побачимо те, що було місяць тому, тобто в лютому і в січні. Дякую сьогодні всім нашим презентаторам. Дякую за те, що ви приєдналися до нас. Це дуже важливо, тому що ми робимо цю роботу для вас, і нам дуже приємно, що у нас є аудиторія, що ви відвідуєте наші заходи і витрачаєте свій час на це. Дякую. Нагадаю, що презентація буде всім надіслана, а також розміщена на наших сайтах. Дякую Оксані та Євгену. До побачення. До наступного місяця. Дякую. Гарного вечора, до побачення. Дякуємо, на все добре.